Виконується подача від кутового прапорця, і м'яч втретє опиняється у воротах Луганської Зорі після удару головою. Якісь неймовірні події у нас на футбольному полі пов'язані з розіграшами стандартів та навісними подачами. Четвертий м'яч головою у грі загалом і третій для футболістів «Динамо», зокрема, Дмитро Єфімєнко стає автором забитого м'яча. Дивимося ще раз.